Привіт! Наші огляди знову з вами. Сьогодні ми говоримо про смачні консерви для котів. А саме у полі нашої уваги консерви від торгової марки Carni Love. Якщо ваш кіт полюбляє саме консерви, то у новій лінії Into the Wild для нього просто рай. Адже вони створені на основі дичини. А це означає, що виробники врахували усі потреби наших улюбленців. Ці консерви не містять у собі картоплі та злаків і є унікальним джерелом білого м'яса. Окрім того, їхнє різноманіття задовольнить навіть найвибагливіших котиків. Отже, є консерви для кошенят. В його складі індичка та лосось. І для дорослих котів. Тут для них справжнє різноманіття. Індичка та оленина. Індичка та лосось. Курка та ягнятина. А також курка, качка та фазан. Усі консерви створені з білого м'яса птиці, а також містять корисну журавлину. Навіть рекламують цю серію консервів «Дикі котики». Тож ви можете бути впевнені, куштувавши їх, ваші домашні хижаки залишаться задоволеними. Отже, консерви Carni Love – це легка та корисна годівля ваших чотирилапих. Па-па!